01.2020 року щодо відтермінування до 01.10.2020 року забезпечення препаратами інсуліну в рамках програми медичних гарантій за кошти державного бюджету. Та прошу вас ініціювати розгляд на сесії Полтавської обласної ради питання щодо виділення коштів в сумі 2 472 404 гривень обласного бюджету для бюджету міста Лубен для забезпечення препаратами інсуліна жителів міста Лубен та підтримки його голосування.